Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Верховна Рада проголосувала в цілому законопроєкт про електронний реєстр військовозобов'язаних, сертифікат захисника та автоматичне отримання статусу УБД. Відповідне рішення підтримали 249 депутатів. Очікується, що законопроєкт сприятиме швидкому збору даних і переведе послуги для військовослужбовців у цифровий формат. Електронний військовий квиток. В Міноборони зазначили, що законодавчі зміни створять можливості для посилення кіберзахисту та нададуть право міністерству розміщувати свої IT-системи у військових хмарних сховищах країн-членів НАТО. Додам, реєстр призовників тепер поповниться даними Центральної виборчої комісії, податкової та міграційної служби. Вони передаватимуть відомості про всіх громадян України віком від 17 до 60 років. Крім того, законопроєкт прописує необхідність запуску електронного кабінету, в якому відображатимуться дані про призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Це і освіта, наявність водійського посвідчення, номер телефону та електронну адресу, володіння іноземними мовами та навіть пройдені курси. Підприємець пропонував військовому за хабар оформити інвалідність онкохворій матері. За посередництво з членом медкомісії чоловік просив $1000. Для військового інвалідність матері була підставою для звільнення зі служби. Бізнесмена затримали одразу після отримання грошей. В автівці виявили понад 20 тисяч євро та копії медичних документів громадян, пов'язаних зі списанням з військової служби. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаний з вимаганням такої вигоди. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Меморіал 411-та батарея переоблаштують під сучасну війну, а вулиці навколо змінять назви на честь полеглих героїв. Такі напрацювання представила історико-топонімічна комісія. Крім того, на будинках та школах, де жили та навчались герої України, з'являться пам'ятні таблички. Частину вулиць перейменують на честь діячів культури – Параджанова та Квітки Основ'яненко. Запропоновано було створити робочу групу, яка в контакті з керівництвом краєзнавчого музею, тому що 411 батарея є філіалом краєзнавчого музею, в контакті з відділом культури обладміністрації, тому що на балансі саме обладміністрації знаходиться у нас краєзнавчий музей, відповідно, з ними безумовно прийдеться це питання вирішувати. І там ми хотіли би, щоб почалися вже зараз роботи щодо переформатування, давайте так, поки що називемо роботи, які ми бачимо на 411 батареї. І тому саме навколо 411 батареї ми б хотіли, щоб було багато перейменувань. Двоє одеситів проведуть по 9 років за ґратами в Молдові за контрабанду валюти. Чоловіки у травні минулого року намагалися незаконно ввести до Молдови понад 440 тисяч євро. Гроші конфіскували на користь держави, як і два автомобілі, які належать обвинуваченим. Обох затриманих, які перебували під арештом до винесення вироку, відправили до в'язниці прямо із зали суду. Проте, як зазначили в прокуратурі, вони ще можуть оскаржити це рішення. Це одна з найбільших партій контрабанди грошей в Молдові у 2023 році. На Одещині медики та ДСНС врятували 80-річного дідуся у засніженому селі Любомирка. Зранку 16 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Подільському районі автомобіль швидкої, який прямував на виклик до хворого, не зміг подолати підйом через ожеледицю. На місце виклику прибули рятувальники та за допомогою буксировочного тросу витягнули автомобіль нагору та транспортували хворого до карети медиків. Лікарі вчасно надали чоловікові необхідну допомогу.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.